17 січня, сьогодні на вечір'я Богоявлення Господнього, і сьогодні Свята Церква приготовляє нас до великого праздника Богоявлення, що пригадує нам те хрещення, котре уділяв святий Йоанн Хреститель на знак покаяння за гріхи. Те хрещення не було ще таким, яким воно є зараз. Тобто не було воно таїнством, бо Ісус Христос встановив його згодом, коли сказав до своїх учнів: «Ідіть, отже, і зробіть учнями усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». У цей день ми постимо. Всюди відправляються царські часи, а потім божественна літургія святого Василія Великого з вечірнею, після чого біля церкви відбувається велике водосвяття. Якщо на вечір'я випадає в суботу або в неділю, то царські часи відправляються в п'ятницю, а в невечір'я служиться божественна літургія святого Йоанна Златоустого, а потім вечірня і освячення води. У давні часи в цей день святили воду для хрещення оголошених. Вірні постять в цей день аж до освячення води, а ввечері, відмовивши молитву, сідають до спільної вечері. І ще про одне мусимо сьогодні згадати. Є у нас у цей день звичай ходити, щедрувати. Зазвичай цей кожен з нас добре знає, лиш потрібно пам'ятати, що ті наші щедрівки мають продовжувати славити прекрасне, чудове і велике свято Різдва Христового у нашому житті.